можуть взяти участь діти до 16 років. І надсилати у будь-якому доступному форматі на електронну адресу lyubomirbook@gmail.com. І в мене таке велике прохання, якщо хтось надсилає ці малюнки, телефонувати мені 050-312-89-15. Якщо в когось нема такого варіанта, як надіслати електронкою, то нехай телефонують, і ми тоді вже якось будемо вирішувати це питання. І потрібно проілюструвати такі чесноти, як нахабство, недружність, підкарство, байдужість, лінь, мудрість, щедрість. Приймаються малюнки до 30 квітня, але обов'язково зазначати вік, ім'я і прізвище.